videozakaz.com. Як часто ми купуємо дорогі товари для дітей? Але ж у більшості випадків вони необхідні на незначний термін. Тепер цю проблему вирішено. Магазин прокату дитячих товарів «Чуда Острів» дозволить суттєво зекономити на покупці дорогих речей для вашої дитини. «Чуда Острів» – потрібні речі у потрібний час. 067 або 099-777-47-82. Наш сайт – чудаострів.dp.ua.